Якраз тепер по інтернету продовжується Canvas Canada Exhibit E, який є чудовим задумом співпраці Альберської ради українського мистецтва в Едмонтоні та канадсько-української мистецької фундації в Торонті. Це віртуальний аукціон анонімних картин українських художників в Канаді, який закінчується 31 жовтня. Сьогодні запізнаємося з відомими українськими митцями Ларисою Челядин з Едмонтону та Наталькою Гусар з Торонто. Hi, Yuri. Дякую за запрошення на контакт. You've asked me to come on to talk about the upcoming Exhibit I, and I thought I would share a little bit with everyone about some of the projects and the ideas that I've come up with. I am going to work with the Bukva, E, as in Tut I Tam, або Te I Ya, I Moi Idee, my ideas, my inspiration. I've been an artist for almost, well, for over 40 years. I've received my BFA from the University of Alberta. And so as a result of that, those 40 years, I have a huge collection of sketchbooks. Всі ті книжки, де я тримаю свої ідеї, і я маю книжку з собою, і хотіла всім показати дещо, що я маю. Я маю чесник, або може бути ходинник, або листя. The word time has the letter I in it. I also have vishitya, druga idea, s chim ya bahato pratuyu, vishitya. I takosh chashto, moi odyublidni make, druhi idei, shu ya mayo, shu vishni, domene, для мене, що я тут маю? О, я працюю тепер всі ідеї, вінок або іконостас, може і бути слова, що мають «і», та як «ніч під Івана», я не знаю, чи всім видно. Але то, що я тепер маю і з чим я працюю на Exhibit I. Дякую, що мене запросили, і всім показати те, що я роблю. I'm happy to have been invited to be on contact and to just talk about some of the ideas that I have for the upcoming project. Canvas Canada Exhibit I. Виставка анонімного мистецтва українських художників в Канаді викликала велике зацікавлення серед творчого світу тут в Канаді. Ми щойно тепер бачили розмову із панею Ларисою Челядин, яку ми записали в Ванкувері, вона властиво з Едмонтону, про її враження, про Exhibit I. А тепер ми в городі відомої мисткині канадської українського походження, тут в городі Наталки Гусар. Пані Наталко, розкажіть нам, які ваші враження про Exhibit I і що вона у вас подукує? Ну, я думаю, що кожного художника можна розпізнати, так, бо це є, ми всі маємо свій голос. Я, правда сказати, я це I не дуже брала до серця. Я думала над тим, навіть не спала вночі, але Я не знаю, я не хотіла робити таку ілюстрацію, так як до словаря «Іскра», «Іграшка» чи щось такого. Ай також значить «Око». Це я в тому значенню. Ну, а моя картина, я не можу сказати, бо це є секрет, правда? І я думала, картина моя щось має до діла з квестією невинності і мистецтва візаві вартості. Пані Наталі, заки продовжимо цю розмову. Хочу вам погратулювати за успіх в Art Gallery of Ontario. Ваша картина «Torn Heart», яка вже давно в складі колекції, постійної колекції AGO,
вже тепер на стіні. Я там був минулого тижня і бачу, як ця величезна картина гарно там на стіні AGO висить разом з такими місцями, як Курилик і Group of Seven. То гратулюємо вам за це. А тепер, вертаючись до нашої розмови, що вас спонукало? Який аспект Canvas Canada Exhibit I спонукало вас прийняти участь у цій виставці? Що, Юрку, я не могла відмовити тобі. Ні, справді сказати, я є щаслива, що я можу, що я маю і силу, і здоров'я, охоту, і час. Якоїсь в якійсь можливості помочі. Так що це для мене справляє приємність і задоволення. Я все кажу так. I'm a yes girl. Я ніколи не відмовляюся, дуже рідко відмовляюся від fundraisers, бо хочеться якоїсь помочі і брати участь. І це є та як забава, запрошення на забаву. Так що я щаслива, я рада. Ця виставка є перша така колаборація між Акою і Кумфом. І Кум взагалі ще дотепер не проводив таких анонімних акцій і такого анонімного аукціону. Може ви б пояснили, як це все на тому Waddington сайт має відбуватися і які для вас поради для наших глядачів по відношенню до прийняття участі і закупівлі тих цікавих картин, які показуються на тій виставці? Правду сказати, я не знаю. Це є правда. Waddington – це є auction house. І я знаю, що можна набути дорогі картини за дешевші гроші, ніж вони дійсно варта. Я знаю, що це правда. І я знаю, що це тепер є спеціально під час пандемії. Waddington дуже, дуже багато були дуже активні. І дуже багато мистецтва можна купити так через аукціон. Я не знаю, як можна набути його за найдешевші гроші. Це є нікому не казати, тільки самому. Найпізніше самому давати якусь ціну. Я не знаю, але ціль є, щоб заробити якнайбільше для кунг-фу. Так що я думаю, що я не знаю, яке це буде успішне. Справді сказати, я справді не знаю. Але дуже багато тепер йде в аукціон. І дуже багато мистецтва тепер продається так. Але я не знаю, чи глядачі дійсно зможуть бачити цю працю, чи тільки бачити її так онлайн. І мистецтво, очевидно, інакше виглядає, як воно є віддалене, що його не можна так занюхати. Ну, можна бути зачарованим або навіть і розчарованим, але я думаю, що це все таке загадкове і несподіванка до якоїсь міри. Пропонуємо зареєструватися на сайті Waddington та закупити собі цікаву картину українських митців як подарунок для себе, чи родини, чи друзів на свята. Аукціон на сайті Waddington триватиме лише до 31 жовтня.